Вони обіцяли, вони зробили. Свіжий матеріал від гурту Little Mix Kia уже у мережі. Це ремікс на представлену раніше композицію, над яким разом з дівчатами працював Шон Пол. А ще новим треком порадувала Pink. І його ми матимемо змогу оцінити одразу після того, як дізнаємось, коли світ побачить довгоочікуваний альбом Radiohead. Гурт Radiohead належить до тих артистів, які новим матеріалом радують, як кажуть, рідко, але мітко. Інтервали у пару років для них норма. Свій останній на сьогодні лонгплей «The King of Limbs» команда випустила у 2011-му. Традиційні пару років почекали, час братись за послідовника, і музиканти засіли у студії. Під кінець минулого року повідомили, диск майже готовий, трохи почекайте і матимете його в руках. Аби підсолодити очікування, випустили один із раніше невиданих треків, додавши, що композиція «Спектр» була написана для саундтрека до «Бундіани», але не увійшла до нього, оскільки кінотворці віддали перевагу пісні «Writings on the Wall» Сема Сміта. А тепер повертаємось до альбому Radiohead. Артисти свій проєкт дуже хвалять, кажуть, такого ви ще не чули. Так це чи ні, зможемо дізнатись зовсім скоро. Днями відбулись зйомки кліпу на один із треків платівки. Поки що гурт зберігає інтригу, тримаючи у секреті усі деталі. Єдине, що вдалося вивідати журналістам, його режисером став Пол Томас Андерсон. А от сам альбом має вийти цього червня. Pink теж не розкриває усіх карт. Є інформація, що вона готує до виходу свіжий студійник. Недарма ж запатентувала назви пари нових пісень. Але співачка уперто відмовчується із цього приводу. Натомість залюбки ділиться деталями свіжого синглу «Just Like Fire», який, до речі, уже доступний для прослуховування. Він увійде до саундтреку стрічки «Аліса в задзеркаллі» із Мією Васюковською, Хеленою Бонем Картер та Джонні Деппом у головних ролях. Картина вийде у прокат наприкінці травня. Тоді ж варто чекати на презентацію кліпу на трек «Just Like Fire».